Давайте, я лягаю на спинку, я не відпочиваю, я буду... Ага, мене тут взаду давить. Так, тому що мені вставили, ну, не медичні, як вони, звукові апарати. Так, от я лежу. І дивіться, ви лежите, я не знаю, що з вами відбувається, я тільки що сюди підійшов. Перший наш крок, який я казав, це огляд місця. Я дивлюсь на місце події, мені нічого не загрожує. Начебто на голову нічого не падає, електричних проводів я тут не бачу. Тільки камери літають. Угу, тільки камери літають, надіюся, вони не впадуть. Не долетить. Угу, не долетить. Окей, я розумію, що мені тут безпечно, так. Вам теж безпечно так. Тут. Другий крок – це огляд постраждалого. Перше, то, що я казав, оглянути, чи є у вас кровотеча, кровотечі я у вас не бачу. Немає. Потім мені потрібно перевірити, чи є у вас свідомість. Це контакт совесний, контакт тактильний. Починаю зі совесного. На безпечній відстані я починаю з вами розмовляти. Чоловіче, з вами все добре? Я не відповідаю, уявімо собі, ноль реакції. Чоловіче, вам потрібна допомога? Не відповідаю. Можливо, ви без свідомості, так. А можливо, ви просто спите. Ну, таке відбувається, коли ви на роботі можете перевантажитись, просто лягти. Подрімати. Часто я сплю тут. Угу. Окей, переходимо на контакт тактильний. Рекомендуємо за плечико трошки посмикати нашого постраждалого. Якщо б людина спала чи була у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, для прикладу, ми б побачили якусь реакцію. Людина почала би рухатись. Тут у нас контакту нема. Я розумію, що у постраждалого свідомість відсутня. Далі, мені потрібно перевірити, чи є дихання у нашого постраждалого. Так. Що я роблю? Я стаю між плечем та тазом, відкриваю дихальні шляхи за підборідок та лоб, трошки підіймаю голову, дивлюсь на грудну клітку, можу покласти свою руку і рахую 10 секунд. 101, 102, 103. 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Якщо за 10 секунд я нарахував 2 дихальних цикли, тобто 2 вдохи-видохи та більше, значить наш постраждалий дихає. Якщо 1 та менше, значить не дихає наш постраждалий. Ого, отак. Якщо постраждалий не дихає, тобто у нас... То все, приплили сандалі кабрили. Ні, будемо робити серцево-геневу реанімацію. Так. Окей, це був наш другий шаг, крок. Я розумію, що з нашим постраждалим. Він без свідомості, але дихає. Я ж у вас три цикли... Так, нарахував. Нарахував, тобто ви дихаєте. Третій наш крок – це виклик спеціалістів. Ми будемо дзвонити до швидкої допомоги. Що варто при виклику швидкої допомоги нам сказати? Перше, це де ми знаходимось, хто постраждалий і що з постраждалим. У даному випадку, я розумію, що ми знаходимося на телеканалі «Київ». Постраждалий у нас без свідомості, але дихає. Чоловік років 30 приблизно. Тобто спеціалістів я визиваю або самостійно, або прошу когось із аудиторії це зробити. Викликайте, будь ласка, швидку. Дівчина у білій кофті, виключіть, будь ласка, швидку. Телеканал «Київ» у нас чоловік років 30 без свідомості, але дихає. Так, що далі? Поки швидка їде, я можу сандалі склеїти. Дивіться, якщо людина без свідомості, її не можна залишати лежати на спині. Так. Тому потрібно вас перевести на бочок. Як ми це робимо? Я стою між тазом і плечем, ближню до себе руку. Так. Я убираю сторону, дальню від себе руку. Я кладу тильною стороною долоні до щоки постраждалого. Так. Дальню від себе ногу. Я згибаю в коліні, п'ятку максимально до попи. І у нас є два речаги для перевороту. Перевертаємо нашого постраждалого. Важливо, щоб рука не лежала на руці, щоб два лікті були на асфальті. Поправляємо нашого постраждалого. Щоб нога не лежала на нозі. І поправляємо також пальчики під головою. І до приїзду швидкої, я кладу ручки вам на діафрагму, я буду відчувати, дихаєте ви чи ні. І до приїзду швидкої залишаємось в такому положенні з вами. І все? І чекаємо швидкої допомоги. Це вся допомога? Це якщо у нас людина без свідомості. Дякую, можете вставати. Так. А якщо, давайте уявімо, на мені йде кровотеча? Якщо йде кровотеча,
Перше, що ми робимо, якщо у нас постраждали при свідомості, так, то кажемо йому закрити рану. Закрийте рану, швидко! Господи, я тут... Закрийте, тримайте, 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 тримайте! Я й рота зараз закрию. Тобто, так, якщо у нас постраждали при свідомості, просимо це зробити. Потім нам потрібно знайти два шматка тканини. Це може бути наш одяг чи одяг постраждалого. На вас, думаю, не будемо зараз одяг зривати. Ой, дорогий, уявімо. Дорогий. Тож, що ми будемо робити? Перший шмат тканини ми ложимо на рану. Так. Тобто людині даємо цей шмат тканини, він зажимає. Так, далі затискаємо. Угу. Ми беремо другий шмат тканини і туго обматуємо це. І робимо тугий двійний вузол на першому шматку. Щоб ця тканина давила на рану, закривала. Так. Це називається давляча пов'язка. При сильних кровотечах ми рекомендуємо застосовувати саме її. Угу. Угу. А якщо людина без свідомості і кров тече? Якщо у нас людина без свідомості і кров тече, повертаємося до наших принципів. Я казав, у нас найкритичніше – це кровотеча, свідомість та дихання. Угу. Я говорив, що кровотеча – це найкритичніше, тому якщо у нас людина з кровотечею і без свідомості, перше, що ми робимо, ми закриваємо кровотечу. Тут уже ми на людину не гаркаємо, як я 5 хвилин до цього не гаркав. Тобто тут ми вже самі підкладаємо шматок тканини, іншою фіксуємо, роблюємо давлячу пов'язку. Потім вже перевіряємо наявність дихання. І якщо людина дихає, перевертаємо на бачок, якщо вона на спині лежить. Отак, от для мене відкриття, що не завжди потрібно постраждалого заспокоїти, а іноді потрібно гаркнути. От, іноді так. Іноді потрібно гаркнути. Так, дякую. Вибачте, костюмери, за те, що дорогий стиліст, за те, що дорогий костюм постраждав від мого порятунку. Так, ну що я можу сказати? Я вам можу тільки подякувати. Дякую, Всеволоде, що до нас прийшли, показали, як... А, слухайте, знаєте, ще хотів вас запитати? Дуже часто люди стикаються, ви мені скажіть, скільки часу, тому що я, як це, в лежачому положенні можу не спостерігати. А як от люди стикаються, наприклад, з епілептичним приступом? Це ж теж буває таке, треба надати правильну допомогу, аби там людина не захлинулася своєю слиною, піною, яка йде з рота. Що в цій ситуації? Як надати допомогу? Дивіться, що ми робимо у цій ситуації? От, якщо ми бачимо, давайте, починається приступ, у людини людина судоми... спадає, так, так, починаються судоми всіх м'язів тіла, так. Що роблять люди зазвичай? Починають лізти до рота, щоб дістати язик. Цього не потрібно робити. Не потрібно вставляти ложку в рота? Не потрібно, тому що під час судом... А м'яз це теж у нас, язик це у нас теж м'яз, і він теж скорочується і розкорочується. Язик не западе під час активних судом. Є інша проблема, людина може травмуватися. Вона може травмувати голову об підлогу або свої кінцівки. Падаючи, тому... може струс мозку отримати. Так, так, так. Тому перше, що ми робимо, за можливості людину спіймали акуратно, положили. Ну, якщо встигли б спіймати. Якщо встигли, так. Так, якщо... І під голову ми ложимо щось м'якеньке. Або ковдру, або одяг. Простирадло, одяг. Якщо це на вулиці, у нас цього нема, ну, не рюкзачка, нічого. То, що ми можемо зробити, поставити голову нам на ножки. Ага, отак. Угу. І у людини судоми йдуть. І потім починається... Але залишатися отак на спині чи перевернути на бік, щоб... А не перевертаємо, так і залишаємо. А людина не захлинеться своїми... Під час судом ні. Не захлинеться? Ні, ні. Потім іде інша фаза, коли судоми припиняються. Так. Людина деякий час буде в безсвідомому стані. Угу. Тут у нього вже судом немає, м'язи не скорочуються, він просто лежить. І саме у цей час у нього може запасти корінь язика і ці свини піти у дихальні шляхи. Тому судоми припинилися... Акуратненько положили. І, як я вже показував, перевертаємо на бочок. Перевертаємо точно на так само. Ага, все, я зрозумів вас. Добре. От, чудово, тепер ми розібралися з усіма можливими випадками. Все, Володе, я вам дуже дякую. Все, дякую. Люди знають, як правильно. Все, Володе Ільїн, інспектор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста.